Сьогодні вранці російська армія з мінометів обстріляла селище Козацьке на Херсонщині. Внаслідок обстрілу загинула жінка, повідомила обласна прокуратура. Завдали росіяни також удару по Турицьку. На щастя, без постраждалих. Пошкодили школу, в якій розташовувався пункт незламності, прибудову до храму і багатоповерхівки в радіусі 100 метрів від епіцентру. За попередньою інформацією, ворог застосовував авіабомби. Під обстрілом є Авдіївка на Донеччині. Вже відомо про двох поранених. Під завалами може бути до 5 людей. За даними голови ОВА, у місті досі залишається 1700 осіб мирного населення. Усі вони живуть під постійними обстрілами. Евакуйовуватись не хочуть. Збройні сили України тримають плацдарм у Бахмуті та атакують на флангах. На різних ділянках українські військові просунулися від 250 до 400 метрів. Небагато, але це дозволяє ЗСУ зайняти панівні висоти, що краще завдати ударів по угруповуванню ворога в Бахмуті, розповів речник Східного угруповання військ ЗСУ полковник Сергій Чараватий. І до новин з Білгородщини. На наступному відео ті самі бійці РДК, які взялися деокуповувати РФ від путінського режиму. Від деяких пропагандистів надходить інформація про прорив бійців РДК та Легіону та деокупацію кількох населених пунктів молодої Білгородської Народної Республіки. Мова йде про селище Горьковський та Щетіновка. Операція в деокупації Білгородщини триває.